плюсом на вашому резюме. Та й взагалі це цікава річ, тому що ми живемо в такі неспокійні часи, і я думаю, що ви слідкуєте за інформаційним полем. І бачили, мабуть, що десь наші кібервійська появились, що раніше не було навіть чутно. Це дуже приємно. І вони успішно діють на цьому фронті. І це все має відношення до security тестингу, насправді. Тому що взламати якийсь там квартал чи телебачення якесь і серед Путіна запустити, наприклад, нашого президента з якоїсь промови, це коштує певних зусиль. Так же само коштує певних зусиль захиститися від таких подібних атак. Тому рухаємося далі. Тож росте потреба в захисті, і вона буде наростатися далі і далі. Тестування безпеки є невід'ємною частиною тестування програмного забезпечення, яке використовується для виявлення слабкостей, ризиків або загроз програмному забезпеченню. А також допомагає нам зупинити неприємну атаку від сторонніх людей. Основна мета тестування безпеки полягає в пошуку всіх потенційних неоднозначностей, вразливостей застосунку, так, щоб програмне забезпечення не припиняло роботу. Якщо ми виконуємо перевірку безпеки, то це допомагає нам виявити всі можливі загрози. А якщо ми їх знайшли, то програмістам є можливість виправити ці помилки. Це процедура тестування, яка використовується для того, щоб переконатися, що дані наші в безпеці і весь робочий процес програмного забезпечення буде продовжений. Атаки на основі програм є досить нормою в даний час. І зараз ми все більше і більше чуємо про ці безпеки, небезпеки, витоки даних, втрати і так далі. І прикладні програми та програмне забезпечення є основою будь-якої онлайн-діяльності. Вторгненню піддаються великі банки, охорона здоров'я, сектор електронної комерції. І це все призводить до певних таких неприємних речей. А для подолання шансів на атаку важливо, щоб на кожному пункті доступу до кінцевої точки були відповідні засоби контролю безпеки і постійно перевірялася ефективність цих елементів за допомогою ручних та автоматизованих інструментів. Досить часто перед онлайн-бізнесом, власниками магазинів, компанії, в старі часи це було так, що в замок повішали на двері. Сучасні технології теж дозволяють там розвивати цю систему. В онлайні це, по суті, те ж саме. Нічого не змінило. Завжди є якісь злодії, які хочуть щось красти, і завжди хтось хоче захистити свої права. Трішечки слів про принципи. Я думаю, що якщо хтось записує, то можна записати, але я дам доступ до цих слайдів, якщо можете не переживати. Одним з принципів security тестінга є от першим, це є доступність. Це значить, що хтось є відповідальною особою, який в свою чергу гарантує, що послуги надання безпеки і вся інформаційна захищеність, коли необхідно, ми отримаємо до цієї інформації доступ. Тобто є людина, яка відповідає за цю безпеку. Завжди. Наступним, я би його перевірив, цілісність. При цьому основним моментом цієї цілісності у нас є необхідність переконатися, що правильні дані передаються від однієї програми до іншої. Слово, яке ви будете зустрічати неодноразово, авторизація. Це третій елемент. Процес визначення того, що клієнту дозволено виконувати певні дії, а також отримувати послуги. Прикладом авторизації є, наприклад, контроль доступу. Конфіденційність.
Це процес безпеки, який дозволяє забезпечити захист від витоку даних. Аутентифікація. Процес аутентифікації передбачає підтвердження індивідуальності людини, стеження джерела продукту, які необхідні для доступу до приватної інформації або системи. І невідмовність. Невідмовність використовується для того, щоб повідомлення, що передається, було надіслано і отримано особою, яка стверджує, що надіслала і отримала повідомлення. Трішечки слів про які, скажімо так, території, які важливі місця, скажімо так, і підлягають security тестингу. Бачите, якщо звернете увагу, насправді піддається security усе. Тобто і System Software Security, тобто ми провіряємо вразливі застосунку на основі різного програмного забезпечення. Тобто у нас є якісь операційні системи, бази даних, і це все необхідно провірити. Network Security. Тут важливо перевірити слабкість саме мережі. Про це я маю. Server Side and Application Security. Тут ми провіряємо безпеку на стороні саме сервера, чи наскільки він захищений. Вони ж теж бувають різного степеню захисту, тому буває, що один сервер коштує набагато дорожче за інший, і це не просто так. Client Side Security. Ми переконаємося, що тут ми можемо переконати, що будь-які зловмисники не можуть працювати на браузері зі сторони клієнта, він повинен бути захищений, по суті, зі всіх сторін. Типи security testing. От тут багато є, бачите, варіантів. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Сьогодні ми пройдемо тільки один із них, який називається penetration test. Дуже глибока і широка тема. Навчимось це робити. Але чуть пару слів розкажу, які є варіанти, до чого вони, і більш детально на penetration testing виконано. Security scanning – це сканування безпеки. Може зроблено як автоматичним способом, так і для ручним тестуванням. Сканування використовується для пошуку вразливості або небажаних модифікацій файлів у веб-застосунках, веб-сайтах, мережі або файловій системі. Після результатів ми можемо зменшити ці загрози. Risk assessments. Щоб зрозуміти ризики застосування, ми оцінюємо наперед ці ризики. В цьому ми визначаємо ризик безпеки, який може бути виявлений. Ризик може бути розділений на три частини, там високий, середній, низький. Відповідно, приймаються певні рішення. Основною метою цього процесу є оцінка ризиків і вразливості, і контроль над значною загрозою. Vulnerability, вразливості, так звані. Цей застосунок використовується для визначення і генерування списку всіх систем, які містять десктопи, сервера, ноутбуки, віртуальні машини, принтери, перемикачі, брандмаузери, пов'язані з мережею. Також воно може бути і автоматично зроблено. Penetration testing – це проникнення в перекладі. Є забезпечення безпеки, де професіонал з кібербезпеки намагається виявити слабкість комп'ютерної системи. Основна мета цього тестування полягає в симуляції атак і також виявлення лазівок в системі і порятунок від зловмисників, які можуть скористатися цими недоліками. Security audit. Це аудит безпеки і структурований
метод оцінки безпеки організації. Ми робимо внутрішній огляд програми, системи керування та недоліки в безпеці. Етичний хакер. Етичний хакер використовується для виявлення слабкості системи, а також допомагає організації виправити ці лазівки в системі. Перш ніж це виявить, скажімо так, неетичний хакер, зловмисник. З свого життєвого досвіду скажу, що одні з моїх добре знайомих людей скористалися якоюсь такою послугою. Тобто наймається спеціаліст, який, по суті, зламає вашу систему зі всіх сторін, як тільки можуть. Коштувала вона дуже недешево, вона на той момент, по-моєму, це було 50 тисяч доларів за тиждень. Але краще заплатити зараз 50, чим потім втратити мільйони. Тому що якщо доберуться не хороші люди, то буде набагато більше. Posture assessment – це поєднання етичного хакінгу, оцінки ризиків та сканування безпеки і допомагає нам відобразити більш повну позицію. Я думаю, що SDLC вам вже знайома штука. А тут саме на зображено і на кожній стадії, якби правильно можна було потрібно робити security тест на кожній стадії, тому що практика показує, що це не зовсім так. Тобто не ідеально все виходить, і хтось забув, хтось не знав, хтось мало кваліфікований. Не завжди все гладко. Я потім покажу наш звіт по захисту, де ми робили penetration testing, ви там побачили, ви побачите, там просто, це просто ніхто не робив взагалі. Можливо, якась частина була зроблена, але в основі біда. Перший крок, це що у нас requirement stage, це процедура безпеки на стадії вимоги SDLC ми робимо аналіз безпеки потреб бізнесу, а також перевіримо, які випадки можуть бути маніпулятивними. А також інколи перевіряємо, а що може і не варто робити з точки зору безпеки. Це більш аналітична діяльність. А можна, наприклад, які випадки можуть бути маніпулятивними? Ще раз, тому що в мене звук поганий. А які то, наприклад, можуть бути випадки маніпулятивними, що їх не потрібно робити? Ну, на стадії вимог. Тут є важливий момент. Щоб зробити суперкласний правильний продукт, він буде коштувати суперкласні гарні гроші. І питання, наприклад, просте. Якщо в нас не банківська сфера, а, наприклад, як на нашому своєму ж прикладі проведу, у нас був сайт по винайму житла. І деякі речі, які би варто було би застосувати з точки зору безпеки, в принципі, там нічого страшного нема. Наприклад, якщо б з точки зору банківської безпеки це не зробили, то була б смерть бізнесу, насправді. Тому що можна вкрасти всі дані, персональні коди, доступу. А тут навіть якщо вкрадуть, то нема що вкрасти. Розумієте? Можна прокоментувати. Прошу. Можна прокоментувати на секунду. Я працював у банківській сфері, і от якраз стався випадок, про який ви говорите. Не були захищені телефони клієнтів, і по суті всю клієнтську базу нам перетягнули інші банки, і це не так були як банки, як кредитні спілки. Ага. Це був дуже цікавий момент, замовляли, це я знаю, бо я дружив з тими програмістами, котрі в нас здійснювали оце програмування і так далі, і замовляли дійсно таку людину, спеціаліста, котрий мусив оце вже кодувати, оскільки вони навіть не брали, не могли собі уявити, це вже який рік, це було 3 роки тому, вони не могли собі уявити, що хтось дійсно буде ранити систему з цього боку. Такого до того не було. Я от так теоретично відмінюється, потрібно приділяти увагу таким речам. Так.
Тут небезпечно. Ми ж переходимо онлайн-платежів, скільки стало зараз багато. Колись так ж не було. Можна, сидячи вдома, замовити товар практично з будь-якої точки світу. І так кожен не на землі. А нас там ще більше стало. 7 мільярдів вже частів. Да, має місце такі випадки. І тут мова йде про те, що ну, для одних це важливо в проєкті вказати, що були такі захисти. А тоді, бачите, не вказали, бо ніхто так не робить. Так, навіщо? А це коштує грошей відповідних. Тому от про це, коли аналіз робиться, то дивимось, що робимо і як робимо. Тому що все супер, все врахувати, це просто потім виростає величезні гроші. Ну, супер ідеально, ну це ж може клієнт не готовий стільки, але готовий піти на такий компроміс. Це непрості речі. Другий крок – security test plan. Процедура безпеки. На стадії проектування з DLC ми робимо перевірку безпеки для дослідження ризиків проектування, а також охоплюємо тести безпеки при розробці плану тестування. Крок 3. Development and coding. Тут на цьому етапі кодування з DLC виконується тестування білої скриньки разом з статичним і динамічним тестуванням. Тут вже пішли тестування. Четвертий. Процедура безпеки. На цьому етапі ми робимо раунд сканування вразливості разом з тестуванням black box, чорного ящика. От на цьому етапі, скоріш за все, що ми вже зможемо, навіть як не суперспеціалісти, з вами попрацювати, тому що відповідно сьогодні ви побачите. Є застосунки, які дозволяють це робити, навіть без високої кваліфікації QA. П'ятий крок. На цій стадії ми виконуємо сканування вразливості. І також в ідеалі маємо виконати один раунд тестування на проникнення. Шостий. На цьому етапі, а це є був шостий, вибачте, я вже тут запутався. І надалі ці тести проводяться регулярно, все рівно, постійно. Є певний затверджений план, за яким вони проводять. Тобто не так, що раз зробив і типу, ну все. Там постійно ж будуть вносити зміни в системі, і постійно потрібно перевіряти. Це безкінечний процес. Це трішечки про самі застосунки. Звичайно, я всі не зміг відобразити, їх дуже багато. Якісь є платні, якісь є безкоштовні. І не знаємо, який буде ресурс в тому місці, де ви будете працювати. Це одні з найбільш популярних, я так повибирав. Ми будемо працювати з першим ZAP, бачите, вверху. І тут важливо би, якщо у вас є така можливість, завантажити цей застосунок. Зможемо це зробити зараз онлайн чи ні? Як ви знаєте? Можемо. Можемо? Давайте спробуємо, тому що якщо з телефону, то ні. Це веб-версія, бачите? For web application. Тому хто на телефонах, не робіть, бо не вийде. Якщо хтось ноутбук чи стаціонар, то спробуйте, бо в мене сьогодні виникла певна складність встановленням цього застосунку на цей ноутбук. Справа в Яві. Я так і десь годину бавився, так і не вирішив це питання.
мені складно буде вам продемонструвати з цього ноутбука. А інший робочий, з яким я працюю, він зі мною. Там не дуже багато кроків для проведення тесту. Ну, все, найбільш складне насправді це встановити його. А нам треба качати інсталяшку, так? З того сайту? Так, так, тут качається інсталяшка і. Руслан, якщо маєш можливість, то може лінк і скопій, будь ласка, в чат і зразу, щоб перейшли. Я собі знайшла для Макоса, але теж не впевнена, чи воно піде, бо мені систему треба оновляти, але воно качається вже. Дуже добре. Так, то справді в кожного буде своя версійність. Для MacOS-ів, для Linux-ів, для Вінди, для... Зараз. Там, якщо на відео пішло, там є і крос-платформена версія навіть. Я ж кажу, саме складне це встановити. Якби це не було. Думаю, зараз. А ви вже всі знайшли у вас орг? Ну, вже навіть закачав. Ой, супер. Добре, що ви швиденько рухаєтесь. А куди в чат вам кинуть, да? Так? Окей, сюди в чат. На всяк випадок, може потім надобиться. Поки воно качається, трішки розкажу про сам застосунок. Це вільний доступ інструмент для тестування проникнення, на проникнення penetration testing з відкритим кодом. Підтримується в рамках проєкту Open Web Application Security Project, OWASP, тому він так називається, OWASP. Розроблений спеціально для тестування веб-застосунків і є гнучким і розширеним, це постійно вдосконалюється. Зараз вже, от бачите, версія 2.12, ми працювали ще 2.11 була. Це буквально пару місяців назад. Основи, як це працює? Він стає між браузером тестера і веб-застосунком і починає перехоплювати ваші, по суті, він автоматично працює. Він починає перехоплювати запити і закидувати туди, міняти, по суті, імітувати атаку і тестувати на різні вразливості. По суті, це дуже класний інструмент, бо інакше нам би прийшлося це все вручну робити. Це дуже, дуже складно. Тому цей інструмент насправді дуже складний і дуже великий там запит. Але він зроблений так, щоб навіть ми з невеликою кваліфікацією могли проводити такі тести. Звичайно, там є і ручний режим, і от там вже для спеціалістів. Руслане, поки включається питання таке більш про тебе. І після тих курсів ти знайшов роботу, я так розумію? Я, мабуть, єдиний, хто ще цього не робив. Це зв'язано з попереднім життям. У мене є певні домовленості юридичні і на словах. Я мушу їх дозакрити, добити, скажімо так, до кінця року. І тоді я вже вільна птаха. Тобто зараз ти QA не займаєшся? Зараз я ще більше скажу, я на жодній співбесіді ще не був.
Ну, тому що, не дай Бог, повезе, я не зможу прийти. Зрозуміло. Саме так, до кінця року максимум я вже більше не буду цим займатися, тому що вже і так дуже люб'язно зі всіма поступаю, бо ми десятки років знайомі, щоб не було потім послідкусія нехорошого. А на момент, коли ми закінчили, я точно знаю, що більше половини групи вже була влаштувана. Курси дуже класні, дуже мощні, насправді. Да. Повірте, я перед тим, як піти, я дуже багато переробив, перелопатив. Плюс особисто переговорив з тими, хто був, переговорив з тими, хто приймав на роботу випускників. Тому я не переживаю, що чи у вас щось не вийде, чи у мене. Навіть незважаючи на сьогоднішні події, да, трішки складно, тому що, бачите, в Києві, наприклад, вже взагалі сімка немає. З інтернетом теж не все добре, ну воно ж не буде тривати вічно. Ну, а ти підтримуєш щось там, читаєш чи дивишся, чи ну, щось. Обов'язково такі... потрібно підтримувати. Я собі склав такий списочок. Угу. Ну там є що. Там є так. Що? Там, ну, я довго думав, знаєш, вибрати як напрямок життя, а що далі робити? От дивлюся, от. Корона прилетіла, да? Вже помінявся світ. І деякі види бізнесу вже не ну, в крайній мірі з тим, що я займався, не перестали приносити той дохід, виявились певні складнощі, коли люди по домам. Або якщо заробляю в гривнях, то вже не, ну, по суті, наприклад, у нас курс зараз, да, вилетів. Я вже менше заробляю в еквіваленті долара чи євро. А далі, а якщо ще щось прилетить, якась корона 3, чи 8, чи 15, чи ще якась нова зараза, що робити? А тут війна, ну, все супер. А так як ми з дружиною любимо подорожувати, ну, хобі в нас таке знайшлось, то мати дистанційну роботу – це, в принципі, добра річ. Плюс у нас якось так склалося, що багато друзів появилося. Я ще не планував тоді в IT, ми так спілкувалися, там пиво пили, шашликіли і так далі. Зі Львова. От. Я, ну, якось так, Львів, Тернопіль, ми тут поєднали з Києвом. Ну, вони вже давно в Києві. Тобто вони працюють на великій компанії, і в принципі, якщо навіть треба було би, то вже би давно би там кум, брат, сват і так далі. Це ідеальний варіант, наприклад, якщо дивитися, а як знайти роботу. В ідеалі... Зараз всі HR кажуть, що шукаєте через знайомих. Це завжди працює, і працює, і буде працювати. І це навіть, я колись думав, що це особливість України, я скажу, ні. В Італії всюди таке присутнє. Тому, зараз що... буває, що каже, що відсутня Java 11. Java 11. От. А у мене, до речі, встановилося, і дуже швидко. І запускається прога? А, зараз запущу, бо я щас. Я от з Явою завис. Годину бавився, я думав, що воно, але не подбав про це просто. Треба було раніше за цим приглянути. Бо... Я би ставив Java, але я ставив 8, а тут 11, воно хоче. Ну, спробуйте запустити. Якщо не. Ні, воно навіть не інсталюється, бо не при початку іде. Інсталяції якщо... каже, що немає Java, не може знайти її. Спробуйте 11-ту знайти і встановити, бо я от спробував. У мене запрацювало. І запустився застосунок? Так, то тільки він на початку щось питає, то до його. Ой, все, підожди. Пошер свій екран зараз, щоб всі бачили. Зараз. Цього достатньо, це, просто для Руслан демонстрації. Руслан, зупини свою демонстрацію, щоб він чекав. Ага, вибачте. А як це зробити? Зверху, кнопка посередині, там такий червоний. Пауза, є, зупиняю. Так, а я щось тут... Так. Sound. Ну, напевно, не зупинили, там треба стоп шар натиснути. Може, пауза, може, запис зупинився? А, окей, продовжимо. Рисуємо запис, якщо... Ні, запис все гаразд. Іде, так? Ага. Так, ось так, мабуть, що.
Воно не шариться, поки що Руслана. Зараз. Там таке стоп-шари. Зум завжди в іконця ховає, тому не дуже. А от з колом гарно. А відкрий, будь ласка, це View Options. А де це? На що ж таке? Руслана, там зверху стоп-шери. Ой, так. Зверху. Так я виключився чи ні? Бачите мій екран? Бачимо. Так, супер. Зараз підождіть, зараз все буде. Так, бачите, що воно питає? Чи зберігати цю сесію? Я кажу, що так. Yes, I want to persist, да? Ну, да, хай зберігається, тому name що... Based. І старт, да? Да. Старт, є. Так. О, супер. Тепер дивіться. Тут дуже багато всяких різних штучок. Але для початку, для того, щоб нам хоч щось зробити, наприклад, на захисті, вверху вліва є там стандарт мод, варіанти запуску. Бачите, сейф мод, протектор, стандарт і атак. Атак не беріть ніколи, тому що це просто жесть. Ну, загалом, що ми зараз будемо робити? Ми просто будемо атакувати як хакери застосунок. Бажано, да, трішечки слів про безпеку. Бажано це робити, ну, по суперправильному, у нас має бути дозвіл на проведення таких робіт. Тобто, коли ми на проєкті, то він у нас, в принципі, буде. А коли на захист, то ну, це буде складно отримувати. І скоріш за все, що скажуть ні, але ну, зробити то ж хочеться і цікаво. Плюс там, коли ми робили, хлопці кажуть, йомаю, це ж можна москалячі сайти. Кажуть, там можна, можна ложити. Ну реально, ложить сайти, дуже гарно. Якщо там залежить від захисту, звичайно, сейф мод не спрацює в автоматичному режимі. Протекти, не знаю, не використовував. В стандартному моді ми от стандарт. Нажимай стандарт. Стандарт. І тепер Automate Scan. Справа така мовня в синьому кружочку. А оце? Так. Ось це, так? Да? Нажимай? А всім, так, да, нічого страшного, нажимай. О, оце основна робоча частина. Бачите, URL to attack. Тут ми вводимо URL з, власне, того сайту, який будемо перевіряти. Поки нічого не вводимо, просто use traditional spider. Там завжди стоїть галочка, і хай буде use Ajax spider. Його теж вибираємо. Що хоче? Старт. Не знаю, ну то. Ну, буває. Ну, окей. Може, зараз вже не вижу. Може, якась обнова прилетіла. Так, щось дообновляв. Ваш. Нема нічого, да, пропало. Ну, перезапустити. Угу. Перезапустити. Ну, от такі моменти, от вони насправді забирають більше всього часу. Де важливий ще елементи, про які вам варто знати. Про які в нас пішло десь 4 дня, поки нам дійшло. 4 дня тестом і не виходить тест зробити. Все ж правильно робимо. Виявилося, що у нас сайт був настільки високо нагружений різними інформаціями, лінками, фотографіями і так далі, то не вистачало заліза.
і вдалося зробити на, по-моєму, 12-ядерний чи 9-ядерний Ryzen 64 ГБ УЗУ. Тільки він потягнув. Тому якось, не знаю, враховуйте, в незалежності, звичайно, від сайту, тому що я попробував на іншому за 15 хвилин зробити. Він був легкий і простий. А як буде у вас, не знаю, тому будьте готові, що прийдеться добряче залізати знайти. Так, перезапустився. Є. Оце Use Ajax Spider. Це теж вибираємо. Це більш детальний. Так, так, де? Use. Чуть нижче, там Traditional Spider і Ajax. А, Use Ajax Spider. Ага, да, да, тут. Ага. Зараз що? Давайте я скину якийсь сайт легенький, який я точно перевіряв, що він зробиться. Хвилиночку. І спробуємо зробити. Нічого страшного, якщо не вийде. Нас можуть забанити по IP. До речі, будьте до цього готові. Ну, ми ж тренувалися перші рази, хто там знав, що це. Нас не нас, а мене забанять, так? Це не перші рази ненадовго. Тільки на тому сайті. Це тільки на тому сайті, це ненадовго. І ага. Потім, що продовжуємо в тому ж дусі, то вже банять жорстко. Ну, можна через VPN робити далі. Ага. Тому в нас хтось один робив саме секюрність на захисті, от, дякуючи групі, а остальні займалися стандартними всіма процедурами. Дуже приємно було працювати саме в команді. Так, чат. Я скидаю його для прикладу. Не тому, що я люблю гло. Uh-huh. Давайте спробуємо його просканувати. До речі, тут HTTPS треба. Є? Є. І нажимаємо атак. А, все ж таки, отут HTTP, а той лінк, що ти кидав, там S, тут треба додати, я вважаю. Так? Краще скупити. Нажимаємо. А оце, Руслан, випадаючи меню біля Ajax Spider, там це має значення чи залишається? Ajax Spider, Firefox, оце в даному випадку не має значення. Але загалом має значення. Але треба розуміти, що з цим робити і як робити. А що це таке? Я, ну, це воно через Firefox запускає в браузері, там можна через Opera, там це більш тонкі вже налаштування, більш глибші знання. І я сам не все можу вам відповісти на це насправді. Це високопрофесійна штука. Ми використовуємо зараз максимально простий варіант для новачків. І на автоматизованій промісті. Так, нажимаю, нічого страшного. Угу, угу. О, там. Двері пішло. Не постукають. От пішла, поїхала. Бачите? Да, get post, пішли запити. Get post. Сам робить роботу. Це займе якийсь певний час, не знаю, в залежності від заліза. Ну, або нас зараз обрубає. А може ні. В будь-якому випадку я покажу далі, якщо буде з цього, який результат. Ну, це ресурси моєго комп'ютера використовуються, коли атака йде. Ну, пам'ять там добряче загружається. Позу. А що ти про це? Так, я зараз подивлюся. Так, ЦПУ на 100%. Yeah. А memory я трошки додавав, то 56. Угу. І графік юзер тут теж 50%. Ну, Java шовує. Угу. Бо ми десь сутки робили. Той сайт, що був на... Той, що був на захисті. На захисті. Я намагався це вночі робити. Uh-huh. Ну, щоб менше страждань було в людей. Uh-huh. А польський сайт, там різниця година, то нічого страшного. І... Але все одно получився нічого в день, коли саме... І той момент наші колеги тестували і бачили, що робиться сайт. Каже, взагалі, він завис, типу, нічого не можна перебити, mm-hmm. Жодна лінка не працює. Каже, а, вибачте, каже, то був я. Я не хотів.
Тому враховуйте такі речі. То залізо, можна, і... можна це, є сайти інших груп. Що? Сайти інших груп можна атакувати. Можна, ну. Там бани будуть прилітати дуже швидко. Забанять просто, ну, не дасть багато раз зробити. Так, да, тому я собі продовжу там попередню розмову через пару кроків. Тому я собі виписав всі основні питання, які бувають на співбесідах, важливі. У мене є цілий записник, я собі в будь-який момент відкрив і поновляю. Обов'язково потрібно поновляти. До важливих таких моментів, що пригодиться точно, це англійська, яку я на початках недооцінив. В цій галузі. Десь половина від цього відіграє англійська. Навіть можете щось не знати по теорії, там щось плавати, там, знаєш. Ну, якщо англійська класна, беремо. З важливих відмінностей, якщо йдемо на проєкт, який одразу з іншої країни, то до англійської менше придирають. Якщо україномовні... Тобто наші до наші, то ж наші, то ви ж знаєте. Ага, коротше, по-свойськи, так? Три шкури, так. Ну, бо якось так є, я не знаю чому. Там люди якось по-іншому відносять. Тобто ти готуєш ці питання, ну, відповіді на питання англійською мовою? Ні, українською. Ні? Українською. Англійська окремо тестується, в принципі, чи ви можете говорити щось? Угу. Пару слів про себе, чи є у вас собачка, де ви живете, що гарно у вашому місті. Стіп, там можуть бути різні питання. І у вас буде таке заняття після захисту, вас потренірують і хорошенько. Та буде, та, але то вже буде. Повинно бути, я не бачу плану. Ні, буде. Кажуть, ну, значить, що буде, але супер. Не Тарас там буде. А, прекрасно. Не хочу всі з поляра прямо видавати, але це по-любому. 35-й раз англійська важлива. Багато хто з наших влаштувався, маючи досвід попередніх якогось життя, наприклад, в економіці. І це було важливіше, ніж англійська чи знання QA. Ну, тобто хоча там дівчинка добре знала. Проєкт, але... Ну, в неї були гарний там, 15-річний досвід в економіці, щось там, не знаю. Її взяли, бо це було важливо. І вона почала ну, десь посередині курсу вже ходити. Тренуватися. Хто як? Ти вже звільнився, я знаю. Що швидко. Дуже легко влаштувався. Це з моєї групи. Взяв його кум, брат, сват до себе. Каже, він девелопер, геймінг. Каже, я йду до вас на роботу, але в мене умова, що ви взяли мого друга QA. Інакше не йду. Ну, він собі міг дозволити, бо тому що він там ключовий девелопер. І він каже, ну окей, раз ти так хочеш, ну давай візьмемо твого друга на якусь там символічну плату насправді. Ну, він пішов, бо геймер, ну, він любив і хотів попробувати іменно гейм-тест. Звільнився недавно. Не хочу. Ну, не пішло. Чи він. Він каже, трошки нудновато, бо ж ігри різні бувають. Угу. Каже, але це не головне, не найгірше. Каже, найгірше те, що у нас команда українці і казахи, і наші з ними спілкуються на російській. Каже, мене це так, як би то сказати, м'яко надоїло. І він з цього і звільнився, каже. Не можу я на цій, каже, мові говорити. Хоча він тут київлян. Київляни половина української не говорить. Тільки по цій причині, каже. І я, каже, зрозумів, що гейм-тестинг мені не цікавий. Нема розвитку. У нас тут, ну, настільки великий багаж знань дають на курсах, що там 99% треба відкинути.
смисл. Не цікаво стає. Ну, а комерційний ж досвід треба ж якось. Ну, це добра штука. Він пішов, каже, ну буде досвід. А йому вдруг каже теж, ну, візьми, попробуй там півроку потусиш нас. Ні, то ну, будеш мати досвід. Він все одно не витримав, каже. Ну, і ось і для мене остання лекція була гейм-тестом. Я зрозумів, що тут точно. Так, воно атакує досі. Атакує, я надію, що ці проценти, які мені показують, вони правдиві. Угу. Бо буває так, що дивишся, ага, 80, хлоп 6, ну клас. Ну, тут не, тобто не воно генерує якось, щось там прописано десь, і воно генерує ці запити. Це вірно, так, да, автоматично. Автоматично. У вас ж перед тим були там гейм-тестинг, мабуть, да, був? Там же ж теж запити, перехоплення було, так? Да? А, так. Ми, а де ми? То ми під час мобайлу ми робили, да. І під час перформансу. Ну, там, от воно, і це зараз оце от чуть з іншої сторони це показує. Ну, воно все одне і те ж саме, насправді. Так, зрозуміло, різні програми, але ж роблять одне. Різні програми, різні запити, ну, зміст від цього не змінюється, це робота з кодом. А і тут, якщо щось вже знайшлось, то питань, чи це бага, не повинно вже бути, тому що в коді вказуєте, що не так. А таке питання, ну це є запити, get, post, ну значить мають бути endpoint. Звідки та програма знає про ті endpoint? Чесно, не знаю. Так, а я так розумію, що endpoint зараз один, але воно там шурує. Ні, це домен ні. Один. Це домен та, один. Та. А вона просто, а точно, то значить вона якось ізучає той сайт. Ну, тому що тут дуже багато вон, різних endpoint-ів. Ну, то може навіть ми не той сайт вибрали, може то треба було PrivateBank вибрати. Бо воно навіть логініться, бачиш, там є вон, там аккаунт, логін, то значить воно якось там залогінилося. Якщо вибрати PrivateBank, то можуть і постукати в двері. Так, можуть. Бо там точно... Не тільки захист айтішний, але і такий, фізичний точно є. Так, 98. Ну, ще чуть-чуть. Опс. Так, і що? Чекаємо. Чекаємо. Буде формувати якісь... Тут же ж є от звіти у нас. Можна. Звіт, так? Так, угу. Да. А є лог того всього, що воно робило? Так, воно буде в історії у нас. Mm-hmm. Це ж ми перед тим напитали, зберігати сесію? Ця сесія буде збережена. Mm-hmm. І це можна в будь-який момент там нирнути, куди потрібно. А для звітності на захисті, от є репорт. Mm-hmm. Ну, нажми. Так, де шукати? Репорт горі? Зверху там. А, репорт, а як? Бачу. Generate report. Ну, спробуй, так. Да. Ага. Options там є ще різні. Підожди. Options. Є щось тут options. Дуже видно, зараз хвилинку. Бачиш? Так, да, options, фільтр. Фільтр. Ми якось зігралися, бо там є варіанти і PDF. Є PDF скорочений, є
по-моєму, ще якісь інші варіанти, вже навіть не пам'ятаю. А, тут заголовок, знаєш, HTML, JSON, що хочеш. PDF, ага. Traditional PDF, от traditional. Traditional PDF report. І от generate. Можна теж поіграти, що краще. Трошки треба почекати, поки зробить. Угу, багато інформації. І що, не хоче? Ну, щось, мабуть, що щось думає, бо це там. Не вистачає, ну, да, ще 8 гектарів до оперативки. Да, он CPU там грузи капітально, memory грузи капітально. Може там ще зо два ядра допаяти? Ну, добре, да. Ну, якщо от бачите, внизу, в самому низу в лівому куті alerts. Mm-hmm. Червоний прапорець, да? Це щось таке важливе. Mm-hmm. Золотий 5 штук, і там такий оранжевий 8, і 6 якихось інформаційних проблем. Тобто воно вже показує. А, це показує, що є порушення безпеки? Да, вже є. А-а-а. Ну, зараз в звіті ми побачимо. Надіюсь. Зараз постукають. Ви думаєте, як ділити будемо? А що за той час, Руслан, можливо, розкажеш про ці сповіщення cookies, чи приймати їх, чи ні, я не знаю, розказувати? Так що саме розказати? Чи куки приймати? Всегда приймати. Навіть не сумнівайтеся. Якщо колись я думав, що куки це для того, щоб вам реклама потім прилетіла в Google, насправді все набагато складніше. Більшість цих куків саме для захисту клієнта і для захисту взагалі всієї системи. Це тільки після курсу я почав робити. То я їх ненавидів. Що мені кожен раз ці куки? Зараз на сайтах вони дають вибрати, які самі куки мають бути. Так, вже така нова штука. Раніше не було так. Так, це відносно нещодавно, десь, може, півроку тому почав. Так, недавно. Ну, щось незрозуміло, що щось... Довго? По загрузці я бачу, що воно нагружає, щось робить. Окей, generate. Не хоче. А generate ні, воно... Ну спробуй ще. Воно живе там, не живе. Може бан получили вже зараз. От тут треба погратися цим. Давай спробуй ще раз. Ну, воно навіть не закривається, generate report. Може cancel нажати чи reset? Reset. А, ні, та воно не спрацьовує. Тобто воно щось реально робить. Ну, тоді може й доробить. Угу. І давайте, щоб... Ага. Я покажу тоді на основі того звіту, який у нас був. О. Тобто нам не особливо принципово, там було все добре чи не дуже. Важливо розуміти, як працювати з цим надалі. Бо зробити то зробили, і що? А це треба мені поширити екран, так? Да? Угу. Давай я поки стоп, share. Так, подивишся, може потім доробити, що розберемо. Так, да, потім я якщо то пошарю. Угу. Видно? Так.
Чи не видно? Видно, видно. Видно. Окей. Звіт цей дійсно, вон. 8400 сторінок. Що важливо, на що дивитися, щоб потім якісь висновки з цього зробити. Перше, ви бачите, risk level, зразу пишу, 2 високоризикових, 5 середніх, 7 low. На звіті ми використовували, звичайно, високий і середній рівень. Low не розписали, бо дуже багато, там і так баги були ще і в інших сферах, тому, типу, не настільки важливо. Але треба продивитися, які вони. Бо я впіймав такий момент, бачите, є ще informational. Бачите? Три штучки. Інформаційна такі. Це типу «зверни увагу» називається. Від ЗАПа. Я звернув увагу, і якщо два з них були там плюс-мінус, нічого страшного, типу старі якісь важливості, зараз вони вже не важливі, тому що виробники браузерів це змінили в своїй структурі, і ця вразливість стала взагалі закритою. Ніхто не може вже там діяти. Але одна була досить цікава, і ми це показали як топ interesting bug в своєму звіті, тому що в коді було вказано URL-ка адмінки, що не можна робити в ніякому разі, і версійність сайту. Це теж заборонено. Але це було віднесено системою до інформаційних. Хоча коли я переговорив з своїм другом, а він девелопер, архітектор і ще й з ухилом на секюрність, він каже, ні, каже, це ж бажина, каже, виписуй по любе, тому що так не можна робити. Тобто тут ще є така важлива річ, що варто і спілкуватися з командою. Тобто ви могли адмін-доступ і там змінювати сайт? Для цього нам треба пароль, і можливо там він закритий по входу по IP. Але сам зміст при побудові системи, от коли там ми переводимо, пам'ятаєте, ми говорили, що є варіант, коли ми аналізуємо, як ми будемо будувати, що ми будемо захищати і як. То оцей варіант якраз важливий. Чомусь він тут показаний був в коді, але ніхто так не робить. Адекватний девелопер, розумний, він так не зробить. Наскрита завжди повинна бути. Для чого комусь бачити цей URL, хоча б, ну, це вже якісь півкроку до чогось. Там студент якогось третього курсу хакерів почне взламувати, йому буде весело. А так він не знає, де вона, де шукати. І так. Високого рівня. Бачите, отут воно розписано, які є і скільки. SQL injection, тра-та-та, CD-токени, чого-то там і так далі. Бачите? Cross-domain misconfiguration. Видно вам всім? Так. Бачимо. Бачите? Куки, но HTTP, flag. Тобто куки там без певних включень. А щоб зробити, щоб ці включення були, виявляється, треба пів сайту переробити. В нашому випадку. І питання, і що будемо робити. Тобто то на рівні девелопменту. Це важливе, дуже важливе рішення, тому що вони можуть понести за собою такі витрати, що може взагалі той сайт положити і робити на. Як то кажуть, годен знати. І от основний момент, що важливо, коли у вас є такий, по-перше, він клікабельний, дуже зручний, бачите? PDF. Ви нажимаєте на якусь от вразливість, і воно вам зразу переносить, де вона починається. От вона починає. SQL injection. Тобто можливі зловмисники можуть внести в базу даних свої якісь інформаційні, скажімо так, прикрі речі. Щось понаписувати вам там на сайті. Саму базу даних SQL маєте на увазі, так? Саме в SQL, так, да, він тому так і приділяє. Взагалі тут, як тут розбиратись? Тобто воно написало щось,
Три на що? Спочатку це якийсь набір слів, незрозумілий. От куки, кросдоменника, конфігурація, що це таке? Ай-яй-яй, CSP, Content Security Policy. Немає хедера. Які випадуть у вас, я не знаю. Але загалом, який підхід до цього? Бачите, description. Тобто, отут йде опис вразливості. І ми можемо скопіювати її, наприклад, з допомогою, там, грубо кажучи, можна і в Гуглі. На Google трошки криво переводить. Є Reverso, така програма, не знаю, знаєте за неї? Ні, Reverso. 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 Понятно. Зараз буде. Вона краще переводить, і є переклад в контексті, що на відміну від Гугла нереально. А, Reverso Context. Так. Да. Так, українська там ще бета якась не дуже добре працює, на російській краще. Ну, все рівно це краще, ніж Google перекладач. Тому можна, наприклад, виділити там, що в нас відбувається, і дізнатися, про що йде мова. Це опис того, що яка вразливість. Більш детально воно ще дає посилання на v3.org, на основне джерело. І також є solution. Рішення, що зробити, щоб цього уникнути. Тобто ви не тільки вказуєте, наприклад, можете вказати, які є вразливості, а й які є шляхи рішення. Хоча це більш така девелоперська робота, не краще з цим розбирається і розуміють, що з цим робити, як є. От, наприклад, SQL injection. Що це таке опис? Ну, грубо кажучи, це можна внести зміну в базу даних. Простими словами. Тут більш детально, більш глибше. І solution, рішення. Теж можна перевести і зрозуміти, а що робити, які там зміни внести в кубки, налаштування і так далі. Це, в принципі, для вас, для більше для розуміння, також звідти це можна використати. Щоб, в принципі, з точки зору безпеки, наш сайт як взагалі. Бо тут, насправді, дуже жахлива ситуація. Але, можливо, у вас так не буде, і хтось про це подбав, і там будуть якісь дрібні речі. І ця програма сама так все розписує? От я от зараз показую, як воно виглядає, і де дивитися. Дуже класна штука. Ось Головне запустити. Головне, щоб комп'ютер був дійсно хороший. От тут може бути, так. Да. В залежності від сайту. Треба що добротний. Таке? Тому я ходив навіть, ну, 3 відра пива взяв і пішов просити. Для добротного сайту треба добротний комп'ютер. Добротне пиво. Ну, львівське, до речі, взяв. Першу приват. Там ж треба говорити довго і легке взяли. Але я зміг тоді, ну, дізнати, що більше, куди і як. Завдяки цьому є розуміння, завдяки цьому є ця акція. Це почалося з пива. Що вам ще сказати, розказати? Може якісь питання в цьому напрямку? Може я десь по-китайськи говорю, не зрозуміло. Буває таке. Мені ще той розуміло. Мені ще той звіт не згенерувало, і я не знаю, чому воно генерує, чи взагалі зависло щось. Не можу відповісти, чому воно там генерує, і я реально дуже довго його робив. Угу. 4 дні. Спочатку прийшло, що залізо не то, тому що воно робило там 6-10% і щось перестає робити. Чого? Інтернет пропав? Ні. Тоді ще не було таких проблем. Ну, подивися, може воно так має робити. Я ж не знаю, як воно має робити. Перший раз.
Тому виявляється, що на одному ноутбуку, на другому, того в групі, того сильніший ноутбук, всіх однаково. 6% робить і далі не робить. Пиво в руки. Пішов спитав. Ой, це треба було перед заняттям нам таке завдання, що треба підготуватися. З пивом чи що? Так, до почекати, поки згенерується той звіт. Я бачу, буде ну, довго. Не знаємо. Ні, ну, воно точно генерується щось, бо таск менеджер... Я на своєму зробив його буквально там, от коли, 3 місяці назад ми робили, я саме цей сайт і робив, було. І воно зробило мені за 15 хвилин. А в мене далеко не найпотужніший ноутбук. Що зараз немає, я не знаю, треба попробувати. Може ще треба раз зробити звіт, може його виключити, кинути ще раз на запуск. Може, якісь проблеми були з інтернетом. Дивитися навіть в тих настройках, бо там стояло багато галочок. Можливо, там якоїсь інформації не потрібно для звіту, і воно для буде звіту, менше ресурсу рівні, для формування того репорту. Тут треба трошки погратися і все вийде. Добре, комусь вдалося згенерувати, хлопці. Комусь я ще Java навіть не поставив. Ні, воно генерується, Олена. Я бачу, що меморі загружена моя на комп'ютері. Тобто якийсь процес йде, причому загружена Java, Java платформа. Ось і конкретна гроза. Так, поки не почалася комендантська година, всі бігом по пиво і до 12-ї. А коли комендантська? В 10? 11? З 12. З 12 до 5. Ваша ціла година, відміну від Києва. З 12, не Запоріжжя, з 11. А, Запоріжжя, так же Київ. Але у мене є ромчик, то нормально. Чекати можна і з рому. Можна цілу ніч звіти робити. Угу. Що вам, давайте ще чуть-чуть цікаво такого розкажу. Бо таке я навіть в себе на захисті не говорив. Для загального... Як то кажуть, розуміння. А зараз видно мій екран чи ні? Так? Зараз ні. Я зараз супер. А, екрану ні. Не видно, так? Зараз. Видно. Зараз видно, так? Видно. Так. Окей. А видно, що тут я показую зараз? Угу. Видно. Але знаєте, що тут знаходиться? Були у вас такі розмови? HTTPS. HTTPS, так. І тут бачите, є куки. Це можна перевірити, чи дійсно сертифікат, чи воно справді запорожене. Так, саме вірно. І тут є сертифікат. І у нас було декілька кейсів на ці штуки, але я навіть не озвучував, тому що ну, там в нас було все гаразд з сертифікатом, але вони можуть бути, їх теж можна тестувати. Тобто загалом вони тут є, і тут видно, що тут все гаразд з сертифікатом, бо інакше там би не було тої колодочки. Да? А є сайт, який дозволяє теж в автоматичному режимі протестувати SSL-сертифікат. Бачите? І тут вводите адресу, нажимаєте Submit, і воно вам видасть результат. Тобто він ставить оціночку A+, B, C, D, F, T, от вже всі. Хоча сертифікат є, і сайт працює, все окей, але в нього якість найнижча. Це такі дрібні речі, ну, все рівно, може, цікаво, може, покажете, може, у вас попадеться реально не дуже добрий сертифікат, хоча він буде працювати. Ну, він може використовувати якісь застарілі методи шифрування. І це вже, певно, питання до безпеки. Не який гірший, F чи T? Який що? Який гірший, F чи T? Тому що я бачу вон справа F. Десь є у них таблиця, яка це все розписує. Я не пам'ятаю, я туди не дивився, бо мене цікавить А+. У нас була Бешка. В принципі, я там баги не виписував на Бешку.
домагатись до того, що там 128-бітне шифрування на 256, ну, там, крім того, бачили звіт, там було стільки всього, що я навіть про це не говорив. Але це окрема штука, вона теж тестується. От це важливо. Дайте я вам скину. Чат. А тут таке, що вам дам питання по цих штуках. Може, ви знаєте. Тут же ж є термін дії кожного сертифікату. Знаєте таке, да? Угу. І там, я десь колись бачила, що там сертифікат спливає там. Колись спливає тут термін дії. Питання, коли його потрібно замінити? За день, за два, за сутки, за 10. Так, страховка на машині. Приблизно. Зі страховкою простіше. Тому що тут є нюанс. Ми просто, я кейси на це писав. Теж було цікаво. Ну, я кажу, ну, я говорю з девелопером, теж задав йому це питання. Він каже, ну, а ти би коли? Ну, за день, ну, зарані, я теж зарано, бо вони ж коштує грошей. І запізно. Він каже, ну, дивись, тут два варіанти. А як він у нас міняється? Автоматично чи хтось вручну це робить? Не знаю. Ну, взагалі. Якщо автоматично, це хорошо, ну, і погано. Тому що буває, що автоматично заміна, щось стається і криво лягає, і тоді сайт взагалі без сертифікату. А сайт без сертифікату, Google дуже серйозно відноситься до безпеки. Не прям помішано. Якщо у вас сайт без сертифіката, то він її поставить на 10 тисяч якусь там сторінку і взагалі, ну, він не ігнорить так, що повністю. Але сайт десь далеко там ходить для нього. І це може повпливати на бізнес, на клієнтів і так далі. Тому за цим теж треба слідкувати. Тому був кейс на те, щоб перевірити термін дії сертифікату за 7 днів до закінчення. Тому що приблизно цього часу вистачає, щоб замінити автоматично, якщо промахали, то вручну теж можна замінити за 7 днів. Тому що буває, що автомат йде оплата за сертифікат, але, каже, в тебе в бюджеті, в компанії не передбачено до якогось там числа видачу грошей на от такі речі. Тобі треба чекати тиждень. Каже, ну прикольно, каже, прикольно, каже, тільки це ж життя, я тобі кажу. Тобто потрібно було замінити сертифікат? Ну, каже, окей, скільки це коштує, стільки коштує, даємо гроші, тільки даємо через тиждень. Бо нема зараз на це. То виявляється, що й за цим треба дивитися. Щодо якості самих сертифікатів, буває, чим гірша якість, тим Google може його так теж не дуже сильно наверх гнати, бо йому щось там безпека вже йому буде показувати, що ми не дуже безпечні. Так, цей безпечніший, цей кращий. Там дуже багато нюансів є з цими речами. Якщо Safari, не знаю, хто на Safari, каже, що 300, більше термін дії сертифіката більше, ніж 398 днів, не підтримується взагалі. Тобто такі сайти ігноруються повністю. Тобто забагато теж не здорово, типу так. Самою системою Safari не підтримується. Це Apple так діє, так. Да. Mm-hmm. Кажу, а чого? Ну, типу, ну каже, ні, каже, ну, типу, якщо дуже довго, ти купив колись давно цей сертифікат, він дешевий, бо ти купив на роки 5. А воно каже, ні, 5 ні. Треба регулярно поновляти, тому що все змінюється в світі і змінюються вимоги. То що у нас вийшло там звіти в когось чи висить? Досі крутить. Робить, крутить. Робляться? Угу. Ой. Ну, добре.
Може зробляться, може. А воно зараз, коли звіти робить, то вже робиться на комп'ютері, то воно вже з того сайту всю інформацію взяло, так? І да, воно вже є в цьому, навіть в історії в тебе є ці всі речі. Ти можеш, якщо... А от пошир свій екран. Пошир. Зараз, треба, щоб я відключив, так? Да? Ні, мабуть, що не треба. А може, треба. Ану, зараз я поширю. Треба 100%. Так? Так, треба, да? Отак я. Так, бо його не буде видно. А зараз бачите чи ні? Ще я думаю, що ні. Бачимо вже. Діма, бачимо твою. Да. Ну, от це воно як було, так і є. Бо на цьому Generate Reports є саме... Ну, це я тобі скажу, що для цього сайту це дуже довго. І може щось пішло не так, знаєш? Треба... Може, що ми разом там щось? Так, ні. Так, Можна попробувати ще раз запустити, або може тебе забанили. То треба тоді... Ну, бо це... Оконечко воно не виключає. Ну тут ні, ніяк. Просто зніми його з задач. Через диспетчер задач. Так, завишу. Через диспетчер. Так, через диспетчер можна. Але поки не знімай, підожди. Угу. Отут контекст. Нажми там зліва вгорі віконечко. Контекст, дефалт, контекст оці штуки. Не нажимається в тебе? Так, де. Чуть-чуть нижче. Оце, бачиш, контекст. Контекст, ага. Щось ні, воно ж це Generate Report, воно заблокувалося. Коротше, там можна от нажати, і там воно всю історію покаже запитів і все, що відбувалось. А от тут не... ти не можеш нажати, ладно, коротше. Ні, нічого, воно... Не... Угу. Ну, так, да, треба просто... Я так розумію, що це Generate Report, воно перехопило все на себе, і то, що під ним, воно не працює. Треба було тестувати сайт QA Group. Він складний, дуже багато інформації. Це ще буде складніше. Або знайдіть якийсь легкий сайт. А якщо ми взяли той, пам'ятаєте, ми який демо Blaze, чи який брали такий? Так, там, напевно, легко було. Так. Там би було б нормально. Але там би, мабуть, що тих алертів було б дофіга. Бо якщо він демо, там навряд чи він захищений. То про той ефективний інтернет-магазин? Угу. Як варіант, ви можете взяти на домашнє завдання. Це і якщо Руслан погоджується, можу вам з вами поділитися контактами Руслана, і в кого буде виходити, зможете вже напряму консультуватися. Так, можна. Може, там Руслан до нас у скайпі. І звичайно, можна там. І треба, бо мало ли ще які питання будуть. Ми там казати, то можемо щось позапитувати. Якісь нюанси повилазити, які я і сам зараз не знаю, наприклад, але це можна дізнати. І це цікаво. Окей, я тоді в скайп тебе додам в групу. Єдине, що да. Монітор час від часу тоді. Ти казав, що ти скайпом. Так, тільки врахуйте, що я десь буду щось зайняти, я зразу прям в секунду не відпишусь, але. В загальному відповідь буде якась. Ну, коли отак висить. Варіант вже... не морочте голову, відпадає. Ні, та чого не морочте? Тому що то ж вас можуть виникнути такі ситуації, яких в мене не було. Чи моменти. Це все розвиток. Я скинула той сайт, який ми тоді тестували. Угу. Demo Blaze. Попробуйте ще раз його запустити. Це таке діло, що... Я дивлюся у Task Manager, я тільки Java показую, то
Тільки зупинити, а ні, ось під Java є Untitled Session, ну, сам цей OWASP. То треба, мабуть, що зупинити OWASP і так, давайте зупинимо. А коли потім його заново відкриваєш, то він вже десь ту сесію, що ми зробили. Ну, мабуть, пропаде сесія, да. Ось воно що. Вона, мабуть, нічого страшного, пропаде. Можна ще раз запустити. Так. Провір, чи тебе не забанили. Зайди на сайт, чи ти можеш зайти на нього. А, на той сам, на той сайт. Це вірно. Якщо ти не зможеш зайти, значить, отримали бан. Якщо заходить, це окей. Так. А ще, Руслан, скажіть. Та в браузері заходить. Як собі вибирати сайт, щоб тебе отак не забанили? Ти... Ясно, що на Privat24 я не піду. Ні, ну то... Але це, ну, наскільки це така штука безпечна, легальна, чи як, я знаю, можна так сказати. Я розумію, коли ми тестуємо той сайт, який ми тестуємо реально, але просто брати так якісь різні сайти. Ні, лишній раз цим не бавтеся, будь ласка. Ну, просто, от, щоб побавитись. Бо це ж можна, хіба москалячі тоді дивіться. А, слухай, це добра ідея, але треба VPN. Але візьміть VPN. Та вкатайте пару сайтів там, вони ж будуть мощні, там заліза не хватить, ну, запити ж підуть. Цікаво отримати звіт, тому що по ньому, ну, гарно, все гарно, красиво, видно і зрозуміло, можна прочитати, що сталося, що і рішення на це все. На захисті воно ж знадобиться, ми ж на захист зробили в PDF, я не в JSON-і там. Треба було показати, що робили, як робили, і який з того результат. Заходи на сайт? Пускає? Так, на сайт заходить, там. Значить, причина нормально. Не в тому. Ну нічого, ну запускай ще раз, поки не вийде. А, ну тобто... Діма, а попробуй зробити, це, може цей демоплейс попробувати? Він ж там такий маленький, той сайт. Ну давайте. Зараз я зупинив. Зупинив. А. А воно і не зупинив щось. Ага. Так, єсть. Кликаємо сешн. А інтернет мобільний? Ні, зараз в мене Wi-Fi, а ну так, то в мене там порт є, там така штука, що 88, так, він змінив номер порта. Main proxy. Так, добре. Automated scan. Так, Олена, ти щось кидала там, да? Так, в нашому чаті. Ага, є. Так, Firefox є, а так. А, ну так, поїхало швидко. А в мене вже згенерувало. Ура! О-о-о! Дивимося. Зараз, секунду. Володь, давай шарт свій екран. Зараз, секунду. Мене теж. Ну, пішло. А тому, що я вийшов. Точно. Я вийшов, і у вас почали генеруватися. Так, бачите мій екран? Я ні. Зараз я вийду. Це по демоблейзу? Так, бачимо. Та. Вже видно екран, так? Так. Ну от супер. Ну бачите, критичних нема, уже хорошо. І коли я провіряв, теж не було. А оцих 4.2 так і було. Тобто мені це не париться.
От немає токена anti-CRF токен. От давайте на цьому прикладі. От чуть-чуть вниз. Що це? От цю от інформацію треба виділити і перекласти. Давайте подивимось детально, що, про що йде мова. А де воно саме знаходиться? Description, от description. Description, так. Можна кусочками. Оця ситуація, так? Ні, там ще вверху, там ще пише. Вверху це теж важливо. Я бачу. Ага. Отак. Хвилинку. Комп'ютер щось не стягує, то і все біде. Так, зараз секунду. В формі представлення HTML не було знайдено ніяких маркерів anti-CFF. Подділка міжсайтового запроса – це подділка. Приблизно такий опис в мене написаний в перекладі в реверсу. Зараз. А внизу ще? Це наразі все є. Ну ще нижче там у нас є кусочок, можна перевести. Те, що на наступній сторінці можливо виділити. Так, на наступній. От є відповідь, зараз секунду. Я її прямо отак і ж копійну. І зразу попробую. Володимир, а може зі звіту, там бачиш, ти просто ще не все був виділив. А видно зараз, наприклад, перекладач мій реверсу, чи ні? Ні. Ну, тоді зараз зачекайте секунду. Я попробую зайти до нас і кинути це в чат. І ти можеш просто демонструвати свій екран, вибрати іншу опцію. Так, там, коли шариш, ти вибрав шарити тільки цей файл. Певну частину, так. Окей, нове шарення. І... Нове шарення і вибирай... Реверсу безплатний перевод. А де взагалі весь екран? Там, де пише скрін? Так, мабуть, що там. І заново починає шарити. Ні, так. Ану, секунду, я взяв скрін. О. Ми бачимо переклад. Реверсу бачу. Супер. Мова йде, що немає токенів anti-CSRF токенів. Якщо не знаємо, що це, беремо гуглим зразу, що таке токен anti-CSRF. Просто було вгадати ці всі речі неможливо і знати про це все теж. Немає айтішника в світі, який би все знав. Тому зразу, не знаю, так привикайте до такої дії. Якщо щось невідоме матерне слово, зразу гугл, він все знає. Що таке токен? Тут ще треба писати правильно запити. Наприклад, що таке токен anti-CRR? І воно напише, що це за токен. Тоді, ага, його там нема. Тоді, значить, там пише далі, що є... Тоді це є вразливість до XSS-атак. Якщо не знаємо, що таке XSS-атаки, бачите, там є там XSS. Це тип атаки на веб-систему. Коли... Тут навіть описано, я перепрошую, що я перебив. Суть атаки в тому, що ці SRF використовує довір'я, яке веб-сайт має для пользователя. Ну, тут трошки криво переводить. Угу. А щоб простими нормальними словами, це типу вредоносний код внедряється. Коли нема оцих токенів, от не в коді, в системі не імплементовані, господи, простий, їх там немає, то тоді є можливість атакувати оцим XSS-атаками. Це, типу, внести вредоносний код, який буде виконаний на комп'ютері користувача при відкритті сторінки. Це вже можна маніпулювати. А можна от запитання?
От відразу це не робиться. Чому? Бо я так і до кінця не розумію. Тому що це додаткова робота. Тобто девелопери повинні ще прописувати щось додатково. Вони економлять свій час, оскільки вони ліниві. І вони просто пишуть отак, як, ну, можна сказати, на серматри, оцей код. І тому відбувається типу, що сама архітектура всього сайту, вона вразлива? Правильно я розумію? Ну, вона вразлива в даному випадку від таких тип атак. Це не значить, що вона від інших не вразлива. Ну, чи навпаки, від інших. Тобто на саме... будь-яку архітектуру можна знайти гарного, наприклад, програміста, котрий зможе її ранити. Да. Я розумію. Це типу, ну, грубо, це боротьба добра-зла. Тобто, якщо є якийсь там суперкрутий сайт, все одно є можливість його якимось чином укатати. Так, тобто питання... знайдеться людина, як вона просто це зробить. Якщо, наприклад, так, у вашому випадку вже було вказана версійність цього продукту і було вказаний URL, по суті, це 50% того, що людині лишиться тільки вгадати, наприклад, пароль доступу. Алілуя, так і є. Версійні сайту, наприклад, в даному випадку, це, ну, ми можемо зайти на офіційний сайт версійності цього сайту, і там кожна версійність вказана зразу вразливість. Вони самі вказують, що в наш попередній версія сайту така-то, така-то, версійність така-то, вразливості були такі-то, такі-то, ми в новій версії їх забрали. Тобто це може подивитись будь-яка людина, що по версійності і зрозуміти, які там вразливості одразу. Це типу там... дитяча помилка. Це реально була дитяча помилка. Так стається, так буває. Люди серйозним, ну, я розумію. Тому є, там, хтось дивиться, хтось перепровіряє, хтось забезпечує якість. Тут, можливо, не знали, може, не знали і забули. А може, вирішили, що та й мать туди. Бо це займе, це ж було, це ж папіроси, ну, знаєте, мабуть, про це, да? Системи нагрівання тютюну. Не дуже швидко треба було їм зайти на ринок, дуже агресивно заходили через агресивний маркетинг. І сайт вони, я користувач, ну, був користувачем цього продукту, і вони дуже швидко розвивалися, дуже прям захопили гроші, платили кучу, щоб тільки зайти на ринок, щоб тиснути, щоб кожного було в руках оце дло. І сайт кривий був на початку аж страшно. Та я просто як користувач користувався, навіть нічого не тестив. Просто нажимаєш, воно там грузиться, щось тупить, там щось викидує, ну страшне. Але потім вони змінювали, зараз він ще по-іншому виглядає, вже краще. Ну, є такі вразливості, нічого страшного. Це типу, якщо ти не знаєш, що робити, ти нічого не зробиш. Але це просто приклад повчитися. Якщо, ну, важлива система сильна, то можуть її прямо на це нажати. Я вам просто приведу приклад життя, коли це такі штуки привели до того, що чуть бізнес не віджали. Це живий приклад з мого друга, він девелопер, працював обслуговував систему, і було два власника. І один з них щось ми між собою не поділили в якийсь момент часу. І про цю вразливість в системі знали дві, ну, вся команда. Ми просто умовно прийняли, хай буде. Тому що нема часу ніколи це зробити, бо треба щось нове вже робити. Чи дуже дорого робити, чи дуже довго. А от команда розділилась, і ті знали, що там таке робиться, пішли там за іншим власником, взяли, зробили атаку на сайті, нам розмістили певну інформацію. Типу, дорогі клієнти, ваші гроші вже десь тютю, і ми не зможемо вас обслуговувати. Ну, не від свого імені помістили таку інформацію. І в той же момент йшла атака і в реальному світі, маски шоу. Але вдалося відбити в кінці кінців ці всі атаки, ну, але сам приклад просто, я працював в житті в Україні. Ось тобі і куки. Вроді все просто. Тобто, ну, все, що не зрозуміло, все можна знайти і розібрати. Наприклад, якийсь там токен якогось нема. О, тут в бібліотеці, бачите, стара версійність бібліотеки. Угу. Треба поновити. Ну, поновлюйте, буде все окей. Це шикарна річ, це просто шикарна. Прекрасна річ, дуже багато чого не є знати, і кнопочку нажали, там пару так, кнопочок. Так, по суті, це є твій домашній робот, який робить замість тебе практично всю роботу. Так, да, представте собі, що люди ще в механічному, ну, працюють з цими інструментами, що вони можуть там дізнатись, розібратись,
Ну так, по суті, вміти обійти, тобто вміти зробити, це вже я особисто вважаю, що це досягнення. Вміти зробити добре, це вже є типу як майстерність, а вміти це обійти, це ювелірна робота. Так, то є так. Та, дуже вам дякую. Я можу надіюсь, вам на захисті вийде зробити, тому бачите, чому я хотів, щоб воно так от, щоб ви побачили, що воно просто гладко не виходить зробити, тому що може бути, тобто інтернет, може сайт настільки крутий, що треба нам, блін, крутезне залізо десь знайти, і тоді, по суті, ми не зробимо цей тест. А він робиться навіть, якщо 10% зробило, от в мене така була ситуація, 10% пройшло тесту, ну і далі не робиться просто. Не вистачає пам'яті в комп'ютері. Але звіт можна вже зробити. Він буде не повний, але покаже вже деякі вразливості. Навіть так. От, бачите, є такі ось ще штуки. Клік-джекінг атаки. Коли ви погуглите, що це таке, виявляється, що ви, може, про них і знали вже. Це типу, там, зайди на сайт Привата, бо він тобі зараз подарить 100 тисяч доларів, тому що ти українець. І ж ми для цього на силочку Привитиком. Знаєте, такі прилітали там в фейсбуках, там деколи, там в таких різних ситуаціях. От клік же, ти клікнув. Ти йдеш до них, да? Ти йдеш до них напряму, а думаєш, що це на Приваті. І вводиш там свої паролі і так далі, і пішло поїхати. А є такі, що типу сховані, от клієнт дивиться на сайт, він бачить одну картинку. А під цією картинкою схована реальна ссилка, і ти на неї клікаєш, ти думаєш, що ти нажав якусь кнопочку. Насправді ти вже перейшов кудись інакше, і там вже прийшов, там багато чого ви думаєте. Такі приховані атаки є. Дуже веселі речі. Це та сама версійність. Це та ж сама версійність. Олена, на отой тестовий сайт мене сформувала репорт на 9000 сторінок. Ого. От тобі тестовий, ну, звісно, там ж помилок. Такі, кажуть, легенькі, такі простенькі. Аж цікаво глянути на ці помилки. Ну, давайте глянемо, що цей сайт. Давайте, що там, а багато критичних, от цікаво. Ні, до речі, хай одна тільки. Я тоді зупиняю, окей. Зараз я зроблю. Так, що буде. Так. Видно. Ну от. От зверху дивись, от перша сторінка з 9130. Але в тебе глосайт зараз показує. А, це воно таке зробило. А, точно, слухай. Бачиш, тебе знайшло один хай рівня, а там не було. А в Володі було 23 сторінки. Володі було на сайті Demoblaze. У мене Demoblaze. Тобто воно закінчило майгло. Так, нарешті то доробило. Ну то нормально, що 9 тисяч сторінок воно стільки часу робило. Тебе, мабуть, повний самий максимальний звіт, який тільки може бути. Так. Але бачиш, що він тебе показує більше вразливості, ніж в тому сайті, в тому попередньому звіті. Ну, то це не сайт попередньо, це таке. Ну, сайт однаковий у нас, звіт цей. Ну, я розумію. Так він, бачиш, у high level показує, що сутності 1167. Так, да, тобто, і воно показує ті місця, де вони знаходяться. Ну, тобто, виходить так, що ця секюрність одного типу, але у 1167 місцях. І показує де. Так, ну, давай. От по цьому.
А, оце. Ну так, але дитина. Так, а зараз. А де description? Знизу? Був зверху, зверху був. Зверху, зверху. Ідея має бути зазвичай зверху. Але не завжди є. Ні, але тут зразу його немає. Є, нижче, є, нижче є. Прокрути трошки. Нижче упустися. Не туди. Нижче? Отут, ось. Отут, бачите? А, оце маленьке. Так, ага, the response. Ну, якась така цікава, я такої ще не бачу. Персональний ідентифайер. А, ну, то, що вони у респонсор, я, мабуть, що у тілі респонсу є персональна інформація. Ну, такі як CC numbers, ну що таке, а це треба гуглити. CC numbers, CCN, ну CCN зрозуміло. Тобто персональні дані є у відповідях, і є відповіді. Вони відкриті. CC number, то напевно credit card number, ні? Треба провірити, так. Да. А що таке CCN, Діма? CCN, напевно, особистий ідентифікаційний код, за допомогою якого податкова в Америці означає, скільки заробили за рік. Ага. Якщо це правильний переклад, і воно зрозуміло мене. Social security number. А що таке CC number? Шукаю. Може, номер кредитної карти? Кредит карт номер? Таке може бути? Ну, взагалі так, мабуть, що так і є, кредит карт номер. Може, я просто так з голови, я можу помилятися. Ну, типу, якщо дійсно є такі дані... А, воно для прикладу каже. Угу. The response content person... Ну, от запит містить персональну інформацію, такий як CC number чи SSN. Тобто це для прикладу, типу, що конкретно, то треба дивитися, що воно там конкретно передає. Ну, смисл в тому, що воно передає персональну інформацію. А, ну так, such as CC number. От, і це от, тому воно важливо. А це дуже важливо у всьому світі, за це дуже жорстко любить. Бо тут similar, тобто подобне sensitive data. Тобто, щось таке подобне. Тобто, це щось таке подібне. Що, да, тобто, що, воно точно що не знає, само. Що, але зразу каже, що так не може. А от які там персональні дані, можна подивитися в сесії, от саме це відкрити, і там покаже, які саме в коді дані, бо PDF може це не показати. А сесія показує, о чому перед тим питаю, зберегти сесію, да. А це треба зайти в застосунок і там от знайти цю важливість, і вона покаже, які дані, ну, відкрити в коді, що там саме вилітає. Так, ну у мене, мабуть, що не збереглося, бо я... Та нічого страшного, я просто кажу сам зміст. Так, зрозуміло. Як там далі, як з цим працювати, тут кожен раз буде щось нове. Так буває. А як evidence, перепрошую, а як цей evidence зрозуміти, якісь просто купа цифр? Ні, тут... А де ти... Як URL, метод, атак. А, evidence, що це таке? Якийсь номер. Ні, ну, evidence – це доказ, а ага. Що це за номер? Ну, то я знаю. Я не знаю. Треба дивитися десь нижче, можливо, десь в evidence щось можливо, більше розписано. Можливо, в сесії є той запис під таким номером. Схоже, що це якась ID-шка. Що це таке? Це може бути ідентифікатор чогось, типу, якоїсь... ну, може це ідентифікатор цієї вразливості, конкретно цієї. Угу. Може. Тут бачите, тут інакше. Це якийсь просто access control allow origin. Зірочка. Web browser data loading may be possible due to a cross original result sharing. Misconfiguration on the website. Мається на увазі, що дані веб-браузеру можна скачати, да? May possible loading.
Тому що вони використовують от якийсь cross-region resource sharing. Можна просто гуглити, що таке Core Space Configuration. І все, і читаємо, про що йде мова, і тоді вже розуміємо глибше. Як багато чого можна дізнатись про сайт. Тут взагалі evidence бачиш, це IP-шка. IP, Немає вже таких запитань, то думаю, будемо завершувати. Руслана, я додала в чат, ви зможете собі ще задавати запитання, з ним комунікувати. І презентацію ти також мені пошариш, я додам вже. А вона в тебе є. Нічого не робив, не одобряв, окей. Я не змінював. Чи поновить? Я за...